Моє вітання, Олександр Янковський, з вами в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Ви дивитесь програму «Що проїсходить?», «Що відбувається?», «WhatsApp». А в нашій студії Михайло Головко, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І сьогодні ми поговоримо, знаєте, про те, що людям, здається, все ж таки за півтора року хочеться щось таке, знаєте, побачити, якесь покращення життя не сьогодні, але не те, про яке обіцяв пан Янукович, а таке реальне. Якщо держава не може дати, ну, наприклад, не може дати всім там нормальні зарплати, пенсії і так далі, то вона принаймні може зробити такі правила гри, наприклад, податкові, для того, щоб люди самі собі покращили життя. Отже, сьогодні ми поговоримо про законопроект стимулювання розвитку ринку таких бувших у використанні транспортних засобів. Ви є одним з співавторів цього законопроекту. Скажіть, будь ласка, пане Михайло, нащо взагалі такий закон потрібен? Ми там 20 років нам казали, що треба підтримувати вітчизняного виробника, а тепер ну, ви вносите такий законопроект, щоб підтримати ринок бувших у використанні транспортних засобів. Ну, доброго вечора. Я хочу сказати, дійсно, коли ви зачепили розмову про те, що можуть зробити, і що якщо уряд не може підтримати, там, наприклад, збільшення заробітних плат чи пенсій, то, по-перше, такий уряд, якщо не може цього робити, то він мав би йти відставку. Так як ми це вимагаємо щодо Яценюка, що реально він нічого не може робити. Знаєте, він склав руки і каже, і він багато обіцяв, і багато солодких слів говорив, а в кінцевому результаті за два роки ми побачили великий пшик. Тобто змін жодних немає. Але слухайте, може це бути така об'єктивна ситуація, да? Ні, я би сказав, проблема в першу чергу дійсно це в податковому кодексі. До речі, зараз багато обговорюють, як саме якраз податковий кодекс. Є поданий комітетом і головою комітету Южаніною законопроект про лібералізацію податкового кодексу, якраз яка б мала стимулювати економіка, яка перебуває в тіні, мала її ввести все ж таки якусь прозорість і дати можливість наповнювати бюджет. Бо саме завдання якраз податкового кодексу, самого податкового кодексу – це наповнення державного бюджету, так? А якщо в нас правила гри такі, що для бізнесу дає змогу його уникати, сплати податків, ховатися, вивозити в офшори, не показувати свої реальні доходи, тоді і в державному бюджеті буде величезна дирка. І тоді прийдеться Яценюку черговий раз їхати в Європу з попрошання чи вибирати, набирати чергових кредитів і заганяти нашу державу в боргове рабство, в яке, звісно, він не збирається нічого повертати, що це впаде тягарем для нашого, для нас і майбутнього покоління. Добре, давайте ми поки відкладемо щодо нашу розмову щодо цього закону, да, про ринок підтриманих транспортних засобів. Тоді скажіть, будь ласка, цей, значить, зміни до податкового законодавства, да, до податкового цього кодексу, які ви пропонуєте? Ви кажете про отже, дивіться, ми взагалі в наше бачення взагалі зміни цілого податкового кодексу є дуже багато. Ми можемо довго говорити. Каже, якби є комітетське бачення, є кабмінівське, а є Свобода має своє бачення. У нас маємо позицію щодо, наприклад, ПДВ не спад. Ми говоримо, що цей корупційний податок на додаткову вартість і взагалі він є надспоживання, типу, так? Тобто я говорити про те, що податок, який врахований був для надспоживання, про яке надспоживання ми зараз можемо говорити, у нас немає елементарного споживання перших необхідних речей. Ми можемо говорити про багато інших, про прогресивну школу податкування, про податок на розкіш, про податок на багато, цей військовий збір для олігархів, те, що ми пропонували, а не з усіх людей збирати, і багато інших. Скасувати. Але давайте про реальні речі. Але давайте говорити, якщо про сьогоднішній закон. Те, які ви зачепили. Ні, не давайте не про це. От скажіть, будь ласка, який буде, наприклад, який все ж таки буде ухвалений закон, да, щодо змін у податковому кодексі? Це буде той закон, який пропонує комітет, чи це той урядовий законопроект? Дивіться, на підкомітетським законопроектом підписалося 115 депутатів. Там є багато позитивних змін і багато позитивних норм, яких можна було похвалювати. Звісно, він не є ідеальний, але все ж таки, якби Кабмін не подав жодного законопроекту, поки що, і Яценюка заява остання була про те, що вони будуть подавати в комплексі з бюджетним кодексом, що це новий податковий кодекс має бути підрахований під бюджет, під бюджет на наступний рік. І вони планують це робити. Я думаю, що ті деякі зміни, які вносяться у комітетському законопроекті, його потрібно ухвалювати. Бо те, що я сьогодні пропоную, черговий раз маячню, яка реально не покращує ситуації, а навпаки погіршує. Навіть є те саме з тінізацією економіки. От він придав ідею субсидувати людей і давати субсидії на газ. Так? Получається, що людина, яка має там 2-3 тисячі гривень, не може отримати субсидії, і він сплачує величезні кошти. Бо формально в неї вистачає за тими критеріями. Вистачає. Так? А от сусід його, який офіційно не сплачує десь там податки, він отримав
субсидію, і йому нарахували там 900 кубів в місяць, так? Йому забагато, він мусить їх випалювати, і де тут економіка взагалі немає. Більше того, хочу сказати, потім я приходжу на зустрічі, і до мене приходять підприємці, кажу, ви знаєте, пане Михайло, от ви говорите, але от до мене, наприклад, підприємники мої звертаються, щоб я виписував зарплату їм мінімальну. Хоча в нього там зарплата 4-5 тисяч гривень, а я мушу виписувати на їхнє прохання зарплату, бо якби така прохання людини, каже, вони не мають за що за газ платити, 1300 гривень, а решта в конверті доплачує. Получається, що ми заганяємо штучно ще більше економіку в тінь. Так, а так виходить зараз, бо так є вигідніше. Ну, так вигідніше. Людині, звісно, що вигідніше брати зарплату в конверті, і потім з тим довідкою йти в СОБЕС, отримати СОБЕС субсидію на газ, бо йому треба за зиму платити за цей газ. Тобто, що доброго зробив уряд Яценюка, поясніть мені, я не розумію. Тобто, його дій і логіки. І так ми куди би не зачепимо. То саме з податковим кодексом. Офшорні зони не перекрили. Вивозять мільярди з України, і ніхто про це не хоче говорити. Єдиний наш закон, який Свобода подала, ми вже рік часу його зареєстрували в парламенті, і так ця коаліція, цей уряд, ця більшість не хочуть його розглядати. Тобто мільярди витікають. Яресько з сумним обличчям говорить, що у нас 50-60% економіки в тіні. Так перепрошую, ви на чолі цієї країни стоїте, так що ви зробили для того, щоб її вивести? Так ви її ще більше заганяєте. Пане Михайло, дивіться, податкове навантаження, я закінчу, для малий середній бізнес не зменшили, ще збільшили. Перевірки, адміністрування, саме сплата податків авансованого платежу, податку наперед, вона вбиває наш бізнес, розумієте? А вони його так і поставили. Наперед оці всі ті проплати авансові, вони просто знищують конкуренцію і створюють в Україні монополію. І, до речі, наш закон про ліквідацію приватних монополій, вони теж не хочуть голосувати. І тому немає в нас малого бізнесу, немає в нас середнього бізнесу. Пане Михайло, і середній клас не розвивається в Україні. Дивіться, тут таке просте питання. Да? Я розумію, що зменшення тих ставок податкових, да, воно призведе, кінець кінцем, призведе до зростання економіки. Оскільки чим менше податків, тим краще інвесторам вкладати гроші, там отримувати більше прибутки, а людям менше і показувати можна свої там реальні доходи. Але інше питання. Скажіть, будь ласка, де може взяти? Тут просто, знаєте, не Яценюк, там не Яценюк в нас керує урядом. Де взяти гроші на той час, поки наша країна буде, якщо в нас будуть зменшені податки, а видатки залишаться такими, якими вони і були? Отже, я зрозумів. Називаються компенсатори. Всі, в першу чергу, Мінфін і уряд, і Яценюк критикують, немає компенсаторів. Я хочу сказати, компенсатори ми можемо знайти завжди. Перше, компенсатор на акциз, алкоголь, тютюн і паливо. Від того ніхто не зменшиться, всі користувалися і ніхто не постраждає. Наприклад, ми рахували, там гривня, там 2 гривні на пляшці пива та по збільшенню акцизу, це 4 мільярди в рік. Наприклад, як приклад, так, наводимо. Там за тютюн так само, можна там, наприклад, 5 гривень збільшити акциз, і це додатково дасть більше 10 мільярдів. Той же самий закон мій би ухвалили про лотереї. Повернути контроль державних лотерей, це більше 10 мільярдів надходження до державного бюджету. Чому Яценюк цього не хоче зробити? Адже в нас є 3 монополісти, іноземні компанії, які зареєстровані в Росії, які контролюють повністю ринок лотерей, ті друкують там лотереї, довозять сюди, неконтрольовано їх продають, чому? І мільярди тікають. А чому вони називаються державними? Вони не є державними. Просто сьогодні ліцензію на вид цієї діяльності має Ощадбанк, який дав цим їм як суборенду в діяльність тим компаніям. Патріот, СКМ і так далі, там іншими, так? Вони, відповідно, ці компанії, які зареєстровані в Росії, а діють на території України, вони просто викачують звідси більше 10 мільярдів. Це офіційно експертами було пораховано. Щороку? Я щороку, так. Я ж подав законопроект, який говорить про те, щоб чітко строгої банківської звітності, фінансові документи йшли підконтрольно уряду, Міністерству фінансів, щоб друкувалися білети виключно в Україні, на монетному дворі, а не, не Бог знаде. І, відповідно, ми будемо блюковувати кожну лотерею, її виграш і кількістю заліз, які продається на ринку. І це більше 10 мільярдів. Законопроект наш є, ми можемо про це говорити. Тепер далі. Говоримо за компенсатори. Основний компенсатор, на чому ми втрачаємо на офшорах, я вже казав, 18 мільярдів минулого року експерти порахували, витікло з України. Якщо б ми перекрили ту дірку, нам зразу знайдеться компенсатор. Тобто ми подали, на сьогоднішній день порахували експертами, що наша група депутатів Свободи законопроектів на суму, які би дали надходження до державного бюджету,
бюджету більше 150 мільярдів гривень. От ви маєте компенсатори. Uh-huh. А тепер давайте перейдемо далі по законопроектах, які би, наприклад, більш детальніше ми говорили. Це і про ринок ліквідації приватних монополій, це повернення в державну власність контроль стратегічних підприємств, в даному випадку енергозберігаючі і розподільчі компанії, ТЕСи, ГЕСи, які uh-huh. незаконно, обленерго, облгази, які повернути в державну власність, відповідно, це додаткові будуть кошти до бюджету, і це будуть зменшені видатки на тарифи. Оце про те, що всі говоримо. Тому що сьогодні олігархам вигідно, чим більше населення платить за тарифи, тим більше... І чим більше споживає, власне. Так, і чим більше споживають, на тому більше і заробляти. Тобто, а якщо це буде державна монополія, це, відповідно, ми можемо ці речі регулювати, і зменшені будуть видатки з бюджету. Це, ну, і, звісно, що саме основне по податковому законодавству, я можу сказати багато таких речей. Це оподатковувати вертольоти, літаки, яхти, оподатковувати розкішну там шикарну там майно, так, наприклад, автомобілі не за двигунами, так, ми зараз йдемо тої теми, а за вартістю. Податок прогресивний у вигляді того, саме основне, наприклад, ми запропонували такий на військовий податок, воєнний податок. Якщо людина декларує там мільйон, будь ласка, там 5% на армію, там понад 10 мільйонів, там 10% на армію, понад 100 мільйонів, там 15. І чим більше ти декларуєш доходи, тим, будь ласка, заплати більше на армію, а не з простих українців здирати. Ліквідувати податок з нерухомості, те, що вони хочуть запроваджувати всіх. Тобто ви є власником квартири, у вас менше 60 квадратних метрів, навіть житло хрущовці живете, і ви зобов'язані будете платити від нульового метра. Тобто так, що вони хочуть зробити. Тобто ви маєте свідоцтво права власності, але якщо ви не заплатите за квартиру, вас заберуть вашу хату. Тобто ваше свідоцтво буде ні до чого. Тобто, що говорить, що у нас вивертається новий рабовласницький влад, таке кріпацьке становище, де як колись брали, пам'ятаєте, за коміни, за деморі платили податок. Так зараз так само житла хочу зробити. Зрозуміло. Я... Добре, пане Михайло, ну якби, знаєте, історики кажуть, якби не брали цей податок з демаря, то ця науково-технічна революція сталася б в Європі десь років на 500 раніше, да? Оскільки демар, то є, значить, можливість просто-напросто робити там залізо виготовляти, да? А якщо нема демаря, то нема можливості виготовляти залізо, да? Ну і так далі. Вища температура. Добре, давайте зараз тепер поговоримо все ж таки про законопроект, про стимулювання розвитку ринку та цих транспортних засобів, що були в використанні. Тут Україна знаходиться, власне, знаєте, все ж таки, мені здається, десь так на рівні Європи середини 20-го століття. Середній вік автомобілів в Україні зараз складає, ну, за різними 18, даними, 18 років, 18,2 роки. А хоча, знаєте, пан Назаренко, голова, значить, Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів, каже, що більше вже 20 років. Може бути. Так, да, оскільки кожного року він старіше, цей старіше транспорт, да? А в Європі приблизно такий середній вік, 8,6 роки, це, ну, там, трохи менше 9 років. От скажіть мені, будь ласка, що робити? Зараз, в цьому році, купують українці нових автомобілів, там приблизно там 3-4 тисячі автомобілів на місяць. Тобто, За 9 місяців 2900 автомобілів, 2914 продали, то що це було верно. Ну, дивіться, це взагалі ніщо, да? Там, да, у порівнянні. Що робити? Це говорить про повністю стагнацію ринку автомобілів в Україні, і який заморожений, і говорить про те, що перше, знецінення національної валюти, падіння рівня доходів там в 4 чи там 8 разів сьогодні збіднів простий українець, це так, і якому є не в силі купити новий автомобіль, навіть вітчизняної збірки. Більше того, хочу сказати, той самий же автомобіль вітчизняний, все ж таки багато деталей комплектуючих закуповують за кордоном в валюті, в середньому там десь до близько 5 тисяч доларів становить сума на автомобіль вітчизняної зборки. Тобто це також впливає на його ціну. Потім плюс комплектуючі не тільки запчастини, а всі інші там деталі, які йдуть практично з-за кордону, вони теж відіграються на вартості цього автомобіля. Практично простому українцю зараз купувати новий автомобіль нереально. Тобто це надто дорого. І це ніхто практично не робить. Тепер другий момент. В кредити взяти вони не можуть. Теж нові автомобілі, тому що облікова ставка сьогодні Нацбанку 30%. Тобто отільки Нацбанку. А до людей дають... Це 30. 40 і може більше. Це 40, да? І більше. Звісно, що хто собі може дозволити сплачувати такий кредит. Більше того, сам Нацбанк так само гривні не дуже хоче давати, тобто, бо падіння національної валюти дуже стрімкими темпами йде, і тому навіть банки не хочуть гривні видавати кредити, а все ж таки приєднуються до валюти, так? А в валюті аналогічно проблема, тобто, хто може брати кредити в валюті. Тобто, проблема зрозуміла, да?
не можу тепер, українці тепер зараз купляти єдиний нові автомобілі. Спосіб, єдиний спосіб, правильно ви сказали. Тобто у нас надто старий автомобіль ринок, більше 18 років офіційно, а в Європі 8. Угу. Що пропонується зробити? Пропонується все ж таки зменшити акцизну ставку на вживані автомобілі, оживити ринок, який дасть нам змогу в середньому по наших там підрахунках, це приблизно там 30 тисяч автомобілів, там 20-30 тисяч автомобілів в рік додатково ввозити на митну територію України. Це оживить ринок, це по надходженнях до бюджету буде станути більше мільярда гривень, 1,2 мільярда порахували. Uh-huh. Тобто, по-перше, це і стимуляція ринку автомобілів, це, по-друге, робочі місця, тобто люди будуть займатися навіть тим самим бізнесом, то можуть виживати. По-третє, це оновлення автопарку, це як якість тих самих автомобілів, це безпека, угу, це життя людське. Ну і, звісно, надходження до бюджету. І саме основне, що, ну, повірте, ну, людям, знаєте, не дуже приємно їздити на таких навживаних, на старих автомобілях, які постійно ламаються. І якщо ми автомобіль, який коштує в Європі 4 тисячі, там, в середньому, там, доларів чи євро, так, а в нас потрібно ще 4,5-5 заплатити за його розмитнення, це практично неможливо. Угу. Неможливо. Тому, звісно, що при зменшенні акцизних ставок люди зможуть собі приганяти тоді автомобілі на території України, розмитнювати і з ними користуватися. Вже я вважаю, що це в нашому законопроєкті, який я так само є співавтором, ми даємо оцей період, якраз такий важкий період для України зараз, період між 16-17 рік, тобто з 1 січня 16 року в законопроєкті по 31 грудня 17 року, все ж таки от зменшити цю акцизну ставку, хоча б на 2 роки. А чому ви так думаєте, що двох років вистачить? Ми можемо потім продовжити. Ми ж побачимо зараз, як буде розвиватися темпи економіки, як буде діяти взагалі ситуація в державі. Хоча б на 2 роки зараз взяти, бо якщо ми візьмемо більший період, у нас буде дуже, у нас так багато є лобістів, які противники цього, розумієте, і не хочуть йти на поступки. А якщо ми це зробимо хоча б на 2 роки, це вже буде якихось, ну, шанс все ж таки людям щось поміняти. От дивіться, ви кажете про лобістів. Я просто беру статистику. Наприклад, ЗАЗ за вересень 2015 року виробив 0 автомобілів. За жовтень 2000... Це офіційна статистика Асоціації «Укравтопром». За жовтень 2015 року виробив 56 автомобілів. Значить, Богдан, 0 автомобілів, легкових мається на увазі. Легкових як у вересні, так і у жовтні автомобілів. Єврокар тільки там виробляє 170 автомобілів та 306 автомобілів відповідно вересні та жовтні. І от через, знаєте, таку мізерну кількість автомобілів всі інші мають сплачувати такий величезний акцизний збір, виходить. Я вважаю, що це неправильно. По-перше, давайте так говорити чесно. Ми можемо і зможемо конкурувати, принаймні, там десь якимись з європейськими автомобілями до їхнього рівня, якщо будемо хоча б наближено мати якість до цих автомобілів і, звісно, вже дешевшу ціну. Як Китай вийшов на конкуренцію? Звісно, вони, по-перше, не в якості, а вони в ціні почали виходити на конкуренцію. Потім з ціною вони почали їхні кожні товари, продукція переходити все в більшу і більшу якість. Те ж саме в нас. Якщо б ми пішли тим шляхом, можливо, б ми і розвинули наш внутрішній автопром. Ми за це, і це було правильно, це повинні робочі місця і так далі. Можливо, потрібно зараз переглядати свою тому саму податкову політику щодо наших європейських партнерів, які займаються виробництвом автомобілів своїх, щоб вони відкривали на території України свої представництва. І таким чином будуть робочі місця, і ми зможемо купувати якісні автомобілі світових брендів, так, за нормальними доступними цінами. Це теж потрібно, але для цього потрібні ті перемовини. Чому? Ті ж самі ж Opel, ті ж самі BMW мають офіційні представництво там в Росії, так, і, свої, і заводи там, власне, свої, да, свої, да, да, власне заводи і так далі. Чому в Україні не відкривають, що ми гірші умови запропонували? Ну, я думаю, відповідь вона лежить на поверхні просто, так, да, оскільки тому, що в нас дуже маленький ринок взагалі просто нових автомобілів, виробляти тут просто для українського ринку це не рентабельно, да, для... Ми навіть не Росія, ну, в об'ємі просто споживання автомобілів. Але дивіться, тут є ще інший момент. Да, є крім акцизного збору, і це дуже важливо, і оскільки ви пропонуєте, що він буде зменшений там на автомобілі від, з об'ємом двигуна від 1,5 літри до 2 літри 200. Я хочу те, по-перше, зараз сказати, ми пропонуємо перше. Ви знаєте, що 16-го року вступає вже і категорія Євро-5. Угу.
І це не можна буде завозити автомобілі, які вироблені з 2009 року. Так, ні, до 2009 року. Тобто з 2009 року вони зможуть бути ввозити. Практично це будуть майже нові автомобілі, так, яким буде по 6-7 років. Відповідно, це не це такий суттєво, не брухт, да? Це не брухт, це нормальні це не металобрухт, автомобілі. Це нормальні автомобілі хорошої якості, які коштують там в середньому за кордоном там до 5000 доларів, так, буде в нас, які ми суттєво можемо оновити будемо наш автопром, наш авторинок. Але це раз. Другий момент. І ця ставка, яка зараз пропонується на різні там види двигунів, і вона суттєво зменшить розмитнення. Тобто ми рахували в середньому там десь на 4-4,5 тисячі доларів, в середньому такий автомобіль буде менше, треба буде платити мито. Мито. Ну, всі платежі, так, власне, наводять. Дивіться, а тут є ще один момент, дуже цікаво. Я, ну, просто як приїжджаю до там Львова чи там на Закарпатті, то я просто бачу, що там величезна кількість людей їздять на автомобілях там з польськими, з угорськими, зі словацькими номерами. І виходить так, що через те, що в нас немає нормального розмитнення, да, в нас держава наша країна взагалі там скарбниці нічого не отримує від такого везення. Да, то люди просто взять виїздять там кожні 5 днів. Прикордонні, а практично всі жителі прикордонних зон, вони таким чином користуються, вони просто не розмитнюють їх, а кожен там 10 днів, якщо через 5 днів, то ти через один митний пост, а якщо ти через інший пост виїжджаєш, то 10 днів. Ну, тобто вони так і роблять. В'їжджають через один, а в'їжджають через інший пост, 10 днів вони мають час, і кожен так 10 днів вони їздять в Польщу. В принципі, це там в Польщу чи в Угорщину. Чи в Словенію, будь-яку іншу країну європейську, яку перетинати для того, щоб просто кордон. І це, по-перше, вони їздять на закупи, тому що навіть дешевше зараз купувати продукти. Ми собі дожили це до того, що зараз в Польщі реально дешевше купувати продукти, ніж в Україні, враховуючи, що в них зарплата набагато вища. Тобто рівень життя в середньому там будь-яку поляка в 10-15 разів вищий, ніж в українці. І це, що ми зараз найбідніша нація в центрі Європи, це ганьба. І, звісно, за такий дії хочеться тільки сказати, що коли ж це ж буде куля в лоб, вже врешті-решт і тому прем'єру, і скільки він буде мучити ще тих простий народ. Бо ми все далі тим бачимо гірше-гірше показники. І мені дивно за 2 роки, що ми настільки низько впали, 22% в економіці, ви маєте на увазі, да? Так, промисловість скоротилася, що на 2,5 мільйони робочих безробіття зросло з нас, нам більше, ніж на 10%, так, 2,5 мільйони безробітних. Потім ми показники інфляції, майже 70%, щоб підсумувати за 2 роки. Борг збільшився на 1 трильйон, тобто сягає зараз майже 95% від ВВП. І тарифи зросли, все, а рівень життя впадає, і зарплата 50 доларів, перепрошую, мінімальна зарплата, це ж найбідніших африканських країн такі є. Вся Європа вже скажіть, будь ласка, я розумію, що це зараз така... безвізовий режим говорить, про який безвізовий режим, що 50 доларів зарплата, ви що жартуєте? То може бути взагалі жодних віз, але людини просто не буде можливості поїхати. Скажіть, будь ласка, цей законопроект, яким ви пропонуєте, значить, зменшити ці акцизні платежі до бюджету під час розмитнення бувших у використанні автомобілів. А під ним підписалися ж не тільки там депутати від «Свобода». Майже 30 депутатів. 30, і це різні фракції, в тому числі це фракції із «Народного фронту», там я бачив підписантів. БПП, там «Боку Петра Порошенка». Це ще депутати всіх фракцій, ми підписалися, найбільше підписалися наших депутатів від податкового комітету, тобто з інших фракцій, ну я ж кажу, без чоловіків. Тому в мене питання, наскільки, як ви думаєте, поки що цей законопроект, він поданий просто для ознайомлення? 28 депутатів. 28 депутатів. Наскільки є велика ймовірність, що він буде розглядатися взагалі? Велика ймовірність, я думаю, що все ж таки нам вдасться його до нового року поставити на розгляд. Якщо ми його проголосуємо, то можливо дійсно, якщо президент не заветує, його підпише, і з 1 січня може все ж таки на 2 роки зробити це зменшення цих акцизних ставок на вживані автомобілі і дати можливість українцям по нормальних доступних цінах оновити свій авторинок. Дякую. Михайло Головко, народний депутат України, фракція, вибачте, просто ВО «Свобода». Совінське об'єднання «Свобода», міжфракційне об'єднання «Свобода». Міжфракційне об'єднання «Свобода». Але в майбутньому будемо мати велику фракцію в парламенті.
Так, все буде добре. Все буде добре. Значить, ми сьогодні говорили про, я нагадую нашим глядачам, ми сьогодні говорили про законопроєкт, яким передбачається, да, що зменшує суттєве зменшення, зниження таких ставок акцизного податку, цього акцизного збору на автомобілі, що були у використанні. Якщо він буде прийнятий, да, то тоді дійсно, як каже наш сьогоднішній гість Михайло Головко, там на 3-4 тисячі доларів може бути зменшені ці платежі до під час розмитнення таких автомобілів і ввезення їх до України. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.